Про що саме говорив він з Віктором Орбаном? Глава держави зазначив, що бесіда була максимально відвертою. Це вже Зеленський якби розповідає. Він заявив, перемовини віч навіч стосувалися європейських справ. Зазначу, що розмова політиків відбулася на тлі якраз намірів угорського урядника не підтримувати рішення саміту ЄС щодо початку перемов про вступ України до Євросоюзу і також подальшої фінансової і військової підтримки Києва.